Святі мученици Віра, Надія, Любов народились з Віталії. Їх глибоко віруюча мати назвала доньок іменами трьох християнських чеснот, навчала любити Бога. Намісник Антіох доніс про це імператору, і той звелів привезти їх у Рим. Коли дівчата з матір'ю стали перед імператором, присутні здивувалися їх спокою. Імператор-язичник Андріан переконував їх принести жертву Артеміді, та дівчата відмовились. Тоді імператор наказав жорстоко покарати їх. Юні дівчатка, Вірі було 12, Надії 10, Любові 9 років, загинули від тілесних мук. Мати поховала останки своїх доньок і 2 дні не відходила від їх могили. А на третій Софія теж померла. Коли мучитель пропонував їм відріктися від Христа, вони не погодились. І він запропонував їм життя в обмін на відречення, в обмін на зречення Христа. І навіть тоді мучениці не погодились на зречення Христа. Тобто життя вони цінували менше, ніж самого Бога, ніж самого Христа. І це багато про що говорить, тому що Христос повинен займати насправді і в нашому житті першочергове місце. У соборі святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії, що на вулиці Коновальця у Тернополі, у неділю 30 вересня – храмовий праздник. У нашому храмі це є престольне свято. Обов'язково, вже традиційно привозять ікону Божої Матері Почаївську на це свято. Будемо сподіватися, що і цього року буде не виключення, що ця велика святиня приїде до нас в наш храм. На престольний праздник у соборі святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії відправлять 2 літургії – о 7:00 та 9:30.